Усіх вітаємо! Що це ігровий ПК GameCore 3060. Що він може? Наприклад, The Last of Us Part 2 Remastered 60-70 FPS на високих налаштуваннях, Kingdom Come Deliverance 2, також 60-70 кадрів на високих, Stalker 2 Heart of Chernobyl 60 плюс FPS на середніх з DLSS якість. Також у цьому відео тестували другий Marvel Spider-Man, Cyberpunk 2077 з ультратрасуванням та нову Clair Obscur Expedition 33. Тепер, якщо стало цікаво, швиденько розглянемо його комплектуючі та потім подивимось на повні детальні тести. Користуйтесь таймкодами в описі та на таймлінії для зручності, якщо вас цікавлять тільки тести або інші частини відео. Процесор Intel Core i5 12400F, 6 ядер, 12 потоків, частота від 2,5 до 4,4 ГГц. Доволі холодний, тим паче під баштою з підсвічуванням. Відеокарта Nvidia RTX 3060 на 12 ГБ GDDR6 відеопам'яті, шина 192 біта, пропускна здатність пам'яті 360 ГБ на секунду, наразі у виконанні від Zotac енергоефективна та тиха, завдяки обсягу пам'яті має запас на майбутнє та добре показує себе у складних робочих завданнях, на кшталт 3D-моделювання та монтажу відео. 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 з частотою 3200 у двоканальному режимі двома плашками по 8. Під радіатором M2 NVMe SSD на 512 ГБ для швидкого завантаження операційної системи ігор та програм. Материнська плата наразі від Gigabyte з сокетом LGA 1700 та чіпсетом B760. Має гарні радіатори, підтримує розгін пам'яті та XMP профілі, NVMe SSD та можливі апгрейди. Блок живлення 750 Вт з бронзовим сертифікатом 80+, для надійної та довгої роботи навіть під максимальними навантаженнями. Усе це зібрано наразі у компактному корпусі Firebase X2M від First Player. Загартоване бокове та фронтальне скло, 420 вентилятора з підсвічуванням, пилові фільтри зверху та знизу під блоком живлення. Обрати можна з будь-яких корпусів, наявних на сайті. У подарунок йде дводіапазонний Wi-Fi адаптер, який забезпечує швидке та стабільне підключення до мережі та операційна система Windows 11 Pro. Також у комплекті є вигнутий Full HD IPS монітор на 27 дюймів і ігровий набір, клавіатура плюс миша з підсвіткою. Якщо у вас вже є свої периферійні пристрої, ви можете прибрати з замовлення ці аксесуари та зменшити загальну вартість ПК, або обрати інші моделі на сайті, які більше відповідатимуть вашим потребам. Магазин надає гарантію та сервісне обслуговування на весь ПК та всі комплектуючі. З будь-яких питань можна звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber та Telegram, посилання в описі та на екрані. І, звісно, поглянемо, на що спроможна ця система у досить вимогливих та сучасних іграх. Записали приблизно по хвилині кожної, щоб ви могли оцінити не тільки FPS, а й плавність зображення. Last of Us Part 2 Remastered – свіжий порт з PlayStation з непоганою оптимізацією. У нативному Full HD без усіляких апскейлерів і генерації кадрів на високому пресеті налаштувань ми отримуємо 60-70 FPS у бою на доволі великій локації з великою кількістю ворогів, які нас шукають. Грати комфортно, зображення дуже гарне і плавне. Далі Stalker 2 Heart of Chernobyl, середній пресет налаштувань, Full HD з DLSS на значення якість, генерація кадрів вимкнута. В таких умовах гра видає 60 плюс FPS у бою з противниками серед великої бурі з блискавками. Якщо задіяти генерацію кадрів від AMD, то можна підняти налаштування до високих.
Marvel Spider-Man 2 високий пресет налаштувань, Full HD з DLSS на значеній якість, без генерації кадрів. В таких умовах ми отримуємо середній показник у 64 FPS за 10 хвилин гри і при переміщенні містом на павутині і в бою. При першому увімкненні спеціальних можливостей павука є деякі просадки трохи нижче 60, але потім вони зникають. Для того, щоб оцінити RT можливості, дуже рекомендується увімкнути генерацію кадрів від AMD або нормально ставитися до 30 плюс FPS. Далі протестуємо Cyberpunk 2077 з ультратрасуванням, отже високий пресет налаштувань, DLSS на значеній якість з новою моделлю Transformer, яка дає краще зображення і трохи знижує частоту кадрів у порівнянні зі звичайним DLSS. Також увімкнен рейтрейсинг на значенні ультра. В бою з купою поліції у нічному місті, з купою відображень, неону, тіней та світла, яке все рахується у реальному часі за допомогою рейтрейсингу, ми отримуємо близько 50 FPS в таких інтенсивних сценах. Для стабільних 60 кадрів потрібно буде знизити деякі налаштування до середніх, наприклад, щільність натовпу, або перемкнути значення DLSS на стару модель. Також є варіант вимкнути апскейлери та увімкнути генерацію кадрів від AMD. В останньому випадку ще залишиться запас на підвищення звичайних налаштувань на ультра. Clair Obscur Expedition 33 – дуже популярна нова гра, тому подивимось і на неї. Full HD з DLSS на якісті, високий пресет налаштувань та наш улюблений Unreal Engine 5. У першій локації ми бачимо близько 60 FPS і при дослідженні світу, і у навчальному бою. By the time you've arrived. Can't believe Sophie already turned. For those who come after. Та закінчимо на Kingdom Come Deliverance 2, топ-РПГ у відкритому світі цього року. І перше місто після навчального відрізку. Нативне Full HD без апскейлерів і генерації, високий пресет налаштувань. В таких умовах бачимо 70 плюс FPS при спокійному дослідженні локації та 60 плюс кадрів у кулачному бою. Як можемо бачити, усі ігри йдуть дуже непогано. І також цей ПК гарно підійде для важких завдань, наприклад, робота з 3D або монтаж відео завдяки 12 ГБ відеопам'яті у RTX 3060 та оптимізації технологій Intel. Система також має можливість апгрейда. Наприклад, згодом можна поставити i7 12700 та щось на кшталт RTX 5070. Посилання на ПК буде в описі під відео. Там можна ознайомитися з актуальними знижками та акціями. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram. Номера на екрані та в описі. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Хай щастить та до зустрічі!